Шаблі до бою. У Миколаєві в новій фехтувальній школі відбулись перші тренування. Спортсмени і тренери мали змогу випробувати нові фехтувальні доріжки, а також оцінити якість освітлення залу. Офіційно школу в парку Перемоги ще не відкрили. Але, як і обіцяв під час свого минулого візиту голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, в фехтувальному залі відбулось пробне тренування. Як ми обіцяли, ми проводимо сьогодні пробну тренування. Для чого це робиться? В первую очередь для того, чтобы услышать мнение о качестве дорожек непосредственно от тех, кто на них будет заниматься, и от тренеров. Поскольку делаем мы, скажем так, один раз и надолго, да, и чтобы потом не пришлось после того, как объект сдан уже в эксплуатацию, вносить какие-то коррективы. Під час будівництва школи врахували усі попередні зауваження і побажання спортсменів. Так, замість звичайних бетонних доріжок, в фехтувальному залі покладуть амортизовані для запобігання зайвого навантаження і травм у спортсменів. Дійсно, були учтені нюанси по укладці спортивної фехтувальної дорожки, для того, щоб зберегти і сустави, і можливості спортсменів на довгі-довгі спортивні часи. Более того, особенности работы заключаются в том, что фехтовальщик находится в маске. Да? Это должно быть специфическое освещение, которое не искажает возможности восприятия дистанции, взаимодействия. Конечно же, вы видите, что прекрасное освещение. Всього в спортзалі облаштують 8 фехтувальних доріжок, обладнаних з дотриманням сучасних стандартів. Це дозволить проводити всеукраїнські збори спортсменів, а також національні і міжнародні змагання. Могу сказать, что дорожки довольно мне понравились, как на международном уровне, соответствуют всем критериям. Надеюсь, что зал будет уже скоро готов, мы уже вскоре начнем здесь тренировки. А тренування почнуться вже незабаром. В 20-х числах, точнее 18-20 поставки 5 дорожек по отделке. Дальше часовая обработка пола полиуретаном. Работает специализированная организация по прокладке газопроводов. Проколчи под ПГС сделали неделю назад, топочная уже на крыше. Наружное освещение в стадии завершения. Першим серйозним випробуванням для залу стане чемпіонат України з фехтування серед кадетів, який відбудеться 18 січня наступного року. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.